7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранили напередодні на передовій. Загалом, станом на 18 годину у штабі ООС зафіксували 4 випадки порушення режиму тиші. Бойовики били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Луганського, Березового, Павлополя та хутора Вільний. Попри те, що обстріли бойовиків не припиняються навіть у свята, українські бійці знайшли можливість і під ворожими кулями відзначити Різдво. Як святкували на фронті, бачив Геннадій Вівденко. Південний фланг нашої оборони під Донецьком. За столом солдати та офіцери 28-ї механізованої бригади. Більшість – одесити. У рамках секретності, як має бути, по-військовому, без особливого попередження, у них командування операції об'єднаних сил із привітаннями та нагородами. На святкуванні говорять про найголовніше за ці дні. Всі воїни об'єднаних сил, вони цілі, живі. Для мене це дуже і дуже великий такий результат, яким я пишаюся. Саме головне, щоб всі були живі, здорові, а бойові завдання виконувалися в встановленому порядку. На столі, за християнським звичаєм, 12 пісних страв. Обов'язкова кутя. Святкування у підвалах укріплень в районі Мар'їнки та Красногорівки. До ворога лічені десятки метрів. І на цій ділянці знову фіксувався провокативний вогонь ворога. Так само і північніше. Хоча триває припинення вогню за мінськими перемовинами. Незважаючи на те, що перемир'я так зване, в той же день, коли воно почалося, нас почали обстрілювати. Це з першої години ночі. Нам вже почали подарунки сипатися, тому очікуємо, що буде жарко, незважаючи на те, що на вулиці морози. На Донецькому напрямку довелося знову придушувати агресію ворога. Тут хлопці з Дніпра та Кривбасу пройшли додаткові навчання, хоча й до цього мали серйозний бойовий досвід. Якоби, да, зараз перемир'я. Ну, слышите самі, що нема ніякого перемир'я. Особенно начинается вечером, они вообще нормально так начинают подмолаживать нас. Ну, мы все равно бдим, да, все нормально. И все будет нормально, победа будет за нами. Бывают вылазки, но, в принципе, справляемся. Когда возникает реальная угроза, мы, конечно же, отвечаем. Незважаючи на те, що по українських позиціях зараз ведеться вогонь, навіть посеред білого дня, моральний стан українських бійців дуже високий. Залюбки розказують нові жарти та анекдоти. Короткий обмін думками після бойового чергування. Ти знаєш, що таке Пушилін? Хто такий Пушилін? Я не знаю. Ну, це як Захарченко, ну тільки живий. В доброму гуморі українські військові зустрічають Різдво, при цьому не забуваючи пильнувати за ворогом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Богдан Савруцький та Руслан Терентьєв. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Посол України в Туреччині Андрій Сибіга оприлюднив у своєму твіттері список постраждалих моряків, членів команди вантажного судна, яке затонуло біля турецьких берегів. Також дипломат повідомив, що в лікарні в місті Самсун їх відвідав консул та представники української громади. За його словами, стан моряків задовільний. Посол подякував турецьким фахівцям, адже людей врятовано після 5 годин перебування в крижаній воді. Нагадаю, напередодні неподалік Туреччини затонуло торгове судно «Волга-Балт-2014». Загинули 6 членів екіпажу, серед них 4 українців. І ще 7 наших земляків госпіталізували. Дипломати кажуть, місцеві рятувальники вчасно відреагували на сигнал СОС, проте усім допомогти не встигли. Судно не витримало удару хвилі, але зараз триває дослідження цієї проблеми і, власне, причини, які зумовили цю трагедію, і будуть визначені експертною групою фахівців. Місцева влада надає максимально вичерпну допомогу, вживаються комплексні заходи. В лікарні потерпілі моряки одержують усю повну необхідну медичну допомогу. Їх відвідав в медичному закладі голова провінції. Зараз на місце прибув консул України. Тіла 4 громадян України, які загинули, піднято на поверхню. Зараз триває процедура їх опізнання. Вантажне судно, яке затонуло біля берегів Туреччини, перевозило вугілля з російського порту Азов до порту Самсун і могло доправляти вугілля з Ордло.
Про це заявили у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Там, зокрема, зауважили, що російські порт Азову Ростовській області часто використовують для незаконного вивезення вугілля з частини окупованого Донбасу до Туреччини та інших країн. За даними міністерства, до літа 2017 року судно ходило під російським прапором, а із серпня 2017-го змінило його на панамський. У Карпатах шукають лижника, який заблукав різдвяної ночі. Повідомлення про те, що у горах загубилися туристи, надходили у ДСНС двічі. У першому випадку це були троє фрірайдерів, які каталися на схилах гори Гимба Міжгірського району. Двох відшукали живими. Пізніше виявили тіло третього. У тому ж районі заблукав киянин. До рятувальників звернулася його дружина. Чоловіка знайшли в задовільному стані, а от пошуки його товариша тривають. До рятувальної операції залучили майже 30 людей та 7 одиниць техніки. В ДСНС застерегли, що за прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на високогір'ї сніголавинна небезпека третього рівня. Вони вкотре закликали зважати на прогноз погоди і кататися лише відомими гірськолижними трасами. Через потужні снігопади в Альпах загинули 7 туристів. 4 лижників стали жертвами лавин на австрійських та німецьких схилах. Ще одного у Баварії на смерть розчавило дерево. Також в італійських горах загинули 2 альпіністів. До того ж є повідомлення про кількох зниклих безвісти. Місцеві рятувальники попереджають про складні метеоумови і радять утриматися від гірських прогулянок. На грецькому півострові Халкідіки через негоду оголосили надзвичайний стан. Північ та захід країни накрили рясні дощі та снігопади. Температура повітря знизилася до 19 градусів нижче нуля. Через ожеледицю заборонили рух низкою доріг Македонії і Фракії. У школах деяких районів країни скасували заняття. Негода пошкодила лінії електропередач в Салоніках. Також виникли перебої у залізничному сполученні. Найближчим часом потепління у Греції не очікують. У Польщі заарештували менеджера квест-кімнати, в якій через пожежу загинули 5 підлітків. Відповідне рішення ухвалив суд міста Кошален. Трагедія сталася минулої п'ятниці. 15-річні дівчата відзначали день народження у лабіринті пригод. Щоб відчинити двері кімнати, вони мали виконати певні завдання. Але в цей час спалахнула пожежа, у приміщенні поруч вибухнув газовий балон. Вибратися з пастки підлітки не змогли. Польська влада ініціювала перевірку таких закладів по всій країні. З огляду на трагічність інциденту, ми б хотіли, щоб розгляд пройшов якомога швидше. Мій підзахисний у розпачі. Перед судом він заявив, що віддав би життя, аби цієї трагедії не сталося. Він у дуже поганому психологічному стані. Це велика трагедія і травма для нього. Керівник Світового банку оголосив про відставку. Джимен Кім іде з посади після 6 років головування в цій міжнародній установі. Причин, що спонукали його до такого кроку, наразі не розголошують. У своєму твіттері посадовець зазначив, що мав за високу честь спільно з командою працювати над викоріненням крайньої бідності у світі. У Світовому банку уточнили, що від 1 лютого тимчасовим виконувачем обов'язків президента стане головний виконавчий директор, болгарський економіст Кристаліна Георгієва. США та Китай почали переговори про нову торговельну угоду. Представники країн зустрілися у Пекіні, щоб обговорити врегулювання конфлікту навколо імпортних мит. Перемовини стосуватимуться торгівлі сільськогосподарською продукцією, енергією та автомобілями. Очікують, що загалом дискусія триватиме 2 дні. Обидві сторони налаштовані оптимістично. Представник МЗС Китаю Лу Кан заявив, що делегації проведуть позитивну та конструктивну дискусію. Ми з самого початку вважали, що напруженість у торговельних відносинах між США і Китаєм не є позитивною для обох країн і для світової економіки загалом. Китай прагне врегулювати двосторонню торгівлю на основі взаємної поваги та рівності. У китайському Харбіні добігає кінця конкурсна програма фестивалю крижаних скульптур. Сьогодні журі має назвати переможців міжнародного змагання митців. За головні нагороди борються 16 команд із 12 країн. Працювали над льодовими шедеврами від суботи. Художникам сприяв мороз до -35 градусів. Побачити їхні витвори можна буде і по закінченні конкурсу. Крижана феєрія в Харбіні триватиме до 5 лютого. Проводити знаменитий фестиваль у Китаї почали 35 років тому.
Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.